Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Доброго дня. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. Мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Борислав Береза, позафракційний народний депутат України. Пане Бориславе, доброго дня. Вітаю. Власне, розпочинаємо з оперативної інформації. Національне антикорупційне бюро України проводить обшуки на державному підприємстві в Одесі. Власне, затримано вже 10 людей. Про це повідомив директор НАБУ Артем Ситник під час прес-конференції у Американській торговій палаці України. Власне, за його словами, зараз виїхала група у Одесу, 70 працівників НАБУ, проводиться велика кількість обшуків і 10 людей, як я вже зазначила, затримані. І, власне, пан Ситник зазначив, що ці слідчі дії проводяться у рамках провадження щодо одного з державних підприємств. Збитки нараховують близько кількох сотень мільйонів. Чого не зазначив, власне, як тільки ми будемо мати більше оперативної інформації щодо того, що відбувається в Одесі, як тільки зможемо зв'язатися із представниками Національного антикорупційного бюро, одразу повідомимо вам оперативну інформацію. Зараз переходимо до нашої розмови. Пане Бориславе, ну, власне, повернулися ви з Страсбургу, з засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. От хотілося б вас запитати, яким цей візит був української делегації туди? За ті 3 роки, що ми їздимо працювати в Парламентській асамблеї, жодного разу не було, щоб були легкі якісь вояжі. Я взагалі не пам'ятаю жодного засідання, коли б ми не були налаштовані до бою, і більше того, до бою, і більше того, що нам приходилось би завжди якось протидіяти російської делегації. Цього разу було все те ж саме. Росіяни намагались повернутись, були деякі лобі, проросійські лобі або антиукраїнські, такі теж є, треба відкрито про це казати, які намагалися досягнути свого результату. У нас інше було завдання, у нас було завдання відстояти свою позицію, у нас було завдання захистити позицію України та посилити її, і не отримати якісь іміджових вдарів. Нам це вдалося. Ну, власне, раніше я говорила якраз про загрозу повернення Російської Федерації у ПАРЄ. Що, можливо, змінилося? Або яка позиція, які зустрічі, які позиції міжнародної спільноти якраз і допомогли тому, щоб цього не відбулося? Я хочу ще раз наголосити, от в Україні є маленький такий міф, що Росія була виключена з ПАРЄ. Росія не виключена з ПАРЄ. Вона є членом ПАРЄ, вона є членом Ради Європи, але вона позбавлена голосу. Більше того, вона не може приймати участь у засіданнях, вона не може приймати участь у роботі комітетів, тому що немає голосу, не може впливати. Для того, щоб вона отримала голос, вона повинна зробити виключно одну річ – виконати резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, покинути Донбас, повернути Крим, повернути наших заручників, яких вона отримує. Але вони не хочуть. Вони хочуть повернутися у ПАРЄ, отримати знов голос, але не виконуючи нічого. І про це пан Толстий теж казав. Більше того, коли на комітеті ад-хок він сказав, що вони хочуть виключно повернутися, а після того розпочати діалог, то це визвало роздратування у європейців, тому що вони не очікували таку відверту та зухвалу позицію. І представники Голландії після того взагалі сказали, а ми не розуміємо, чого досі не підіймається питання Боїнгу в Парламентській асамблеї. Я думаю, що по весні ми побачимо, як це питання буде знов піднято. Тому що те, що зараз відбувається, це відкриті маніпуляції. Як деякі представники Парламентської асамблеї кажуть, що ви знаєте, от, наприклад, ми не можемо робітникам підняти зарплатню чи продовжити контракт, тому що є фінансові незрозумілості, чи заплатить Росія, чи не заплатить. І так вони налаштовують представники секретаріату чи апарату проти української делегації. Є інше питання, коли кажуть, ви знаєте, якщо ми не повернемо росіян до ПАРЄ, вони не можуть обирати судді ЄСПЛ, і після того, мабуть, росіяни не будуть визнавати рішення ЄСПЛ для того, щоб їх виконувати. Так хочу нагадати, що Росія вже дуже давно визнала свої суди, що їх юрисдикція превище, ніж європейська. Це по-перше. А по-друге, росіяни не виконують рішення ЄСПЛ. Тому тут ми бачимо блюзнірство. Але Україна
повинна йти своїм шляхом, не Пане звертаючи на Бориславе, це. я перепрошую, ми повернемося до нашої розмови. Власне, зараз додамо також оперативну інформацію. У Харкові на вулиці Ключківській сьогодні о 9:30 ранку стався вибух. Власне, про це повідомили в Головному управлінні Нацполіції у Харківській області. Відомо, що унаслідок події до лікарні доправили 53-річну жінку з попереднім діагнозом рвана рана стегна і хлопчика 2016 року, народження із рваною раною правої надбрівної області. Власне, з нами зараз на зв'язку Олена Баранник, начальник відділу комунікації МВС у місті Харкові. Пані Олено, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, подробиці інциденту, які вам відомі станом на цю хвилину. Доброго дня. Зразу ж хочу сказати, що стан здоров'я постраждалих від вибуху лікарі оцінюють як задовільний, їх здоров'ю нічого не загрожує. Будемо сподіватися, що вони, це, до речі, бабуся і онук, і вони скоро будуть зовсім здорові. Вже відкрите кримінальне провадження, інформація про подію вже внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статтею 296 хуліганство згідно з Кримінальним кодексом України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Всі речові докази, які були знайдені, доправлені на експертизу, і вже після завершення експертиз можна буде говорити більш докладно про те, що за боєприпас був у цьому пакеті, який знайшла жінка. Жінка, до речі, працює прибиральницею в одній з аптек, які розташовані поруч з магазином, і вона, як з'ясувалося, сказала своєму онукові відійти, і потім вже заглянула в ось цей пакет, після чого і пролунав вибух, і можна тільки радіти з того, що ніхто не загинув. Пані Олена, попередньо, чи можете ви сказати, що, можливо, це був за вибуховий пристрій? Ну, попередньо вибухотехніки сказали, що це була граната. Ну, більш докладно вже можна буде, вони по осколках вже будуть з'ясовувати після експертизи, що це за граната і яку силу вона мала, і що там взагалі ще було у пакеті. Пані Олено, дуже дякуємо вам за надану інформацію. Олена Баранник, начальник відділу комунікації МВС у місті Харкові, була з нами на прямому зв'язку. Власне, почули подробиці інциденту, який сьогодні стався у Харкові. Повертаємося до розмови. Ми з вами говорили якраз про візит української делегації, про засідання парламентської асамблеї Ради Європи. Власне, обрано нового президента, власне, пан Володимир Ар'єв став віце-президентом. Наскільки от риторика керівництва ПАРЄ збігається із позицією української делегації? Хочу пояснити, що пан Ніколетті, який зараз очолює ПАРЄ і є представником групи соціалістів, в ПАРЄ є жорстка ротація, кожного року інша група очолює ПАРЄ. Тому році була ЄПП, це Європейська народна партія, зараз соціалісти, до того була АЛДЕ, кожного року інша група. Тож я хочу сказати, що те, що ми зараз бачимо, це така, знаєте, послідовна позиція, яку намагаються проштовхнути в Європі деякі сили. Наприклад, ну, для кого не секрет, що пан Ніколетті, він є представником лівих. І вони такі трошечки схиляються до проросійської позиції в плані того, що треба спілкуватися, треба якось проводити перемовини, але він не може закривати глаза на те, що відбувається, очі на те, що відбувається зараз, коли гинуть хлопці в Україні від російської зброї, коли росіяни дійсно підтримують сепаратистів, і вони це бачать. Більше того, коли саме пану Ніколетті нагадали про те, що відбувається зараз в Криму, то він сказав, так, Крим – це завжди Україна, ми не заперечуємо. Більше того, це питання, до якого Європа завжди буде мати тільки одну точку зору. Оце приємно. Але те, що дійсно зараз є ті сили, які хочуть повернути Росію, так такі вони були і раніше. Але зараз вони, скажімо так, стали більш голосніші. Чому? Тому що вони педалюються з Москви. Москва не може повернути собі право голосу, не виконуючи нічого. Але хоче. Тому зараз і є такі рухи. Але ми ж чули це, коли Толстий дзвонив комусь, ми не знаємо, кому він дзвонив, але він дзвонив комусь з Росії, казав, що
мы все сделали, мы все, что могли, делали. Но они не слышат нас. Ну, я понимаю, що нам обіцяли, но не виконують. Коли ми це чуємо, ми розуміємо, вони теж незадоволені. Незадоволені росіяни тим, що їм виказують якісь умови. Незадоволені європейці, коли бачать зухвалу позицію росіян. Тому кажемо так, ми бачимо всі 3 роки, як росіяни намагаються повернутися, і ми бачимо, як успішно Україна протидіє цим намаганням. Власне, ще одне питання, до якого хотілося б звернутися. Перед цим додамо інформації. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що весь демократичний світ вимагає від Росії припинити порушувати права людини в окупованому Криму. Про це він написав у Твіттері. Російські, цитую, окупанти увірвалися на зустріч громадського об'єднання «Кримська солідарність». Це ж треба так боятися того, що кримчани допомагають один одному і підтримують сім'ї політв'язнів. Кінець цитати написав міністр. Він додав, що вимога всього демократичного світу до Російської Федерації припинити порушення прав людини та політичне переслідування в окупованому Криму. Нагадаю, що у суботу співробітники російського ОМОНу перервали засідання громадської ініціативи «Кримська солідарність» у Судаку в окупованому Криму. Силовики заявили, що ніби їм надійшов дзвінок про те, що за даною адресою відбуваються збори зі зброєю. Як заявив координатор Кримської контактної групи з прав людини Абдурашид Джипаров, силовики вперше з'являються на засіданні громадської ініціативи «Кримська солідарність». Джипаров закликав українську владу в особі президента Петра Порошенка, Верховної Ради та інших державних органів відреагувати на ситуацію в Судаку. От, пане Бориславе, чи піднімалося питання Криму під час цієї сесії? І що наразі ми можемо зробити, яким чином повпливати на те, що відбувається на території анексованого півострова, бодай от в дипломатичній площині, якою наразі займається безпосередньо і так само ваша делегація українська в ПАРЄ? Так, питання підіймалося. Більше того, як відомо, в той резолюції, яку зараз проголосувала парламентська асамблея, не тільки згадується Крим, а й чітко фіксується, що Крим був спочатку окупований, а потім анексований. І те, що зараз там відбувається, це порушення міжнародних норм права. Також можу сказати, що питання Криму стоїть 100% постійно, були сайд-івенти з приводу Криму. Крим нікуди не зникає. Але треба відверто казати, що у Європі дуже велика кількість своїх внутрішніх проблем, тому вони зараз не настільки акцентовані на Україні і на наших питаннях. Тому нам потрібно більш часто частіше підіймати це питання. На чому тоді акцентована зараз увага європейської спільноти? Є дуже великі. Наприклад, у Британії питання Брекситу, виходу з Євросоюзу, взагалі не зрозуміло, виходять, не виходять чи як. Пройшли вибори в деяких країнах, ми бачимо, наприклад, на цій сесії ми вперше побачили взагалі нову делегацію від Німеччини. І з'ясувалося, що вони не дуже обізнані в українському питанні, тому нам потрібен час для того, щоб донести всю інформацію. Представники нові від Чехії, представники нові від Австрії і інших країн. Тому так, є внутрішні питання, є економічні питання, які зараз стоять. В той же самій Франції ми знаємо, що є деякі питання з падінням рейтингу саме пана Макрона, і в них є внутрішні питання, які вони зараз вирішують. Тому те, що зараз відбувається, це процеси. Ми не можемо отримати зараз результат, який нас би влаштував, але ми до нього і крокуємо. Повертаючись вже до внутрішньоукраїнських процесів, власне, хочеться ще обговорити з вами питання важливі для України, безпосередньо антикорупційний суд. Власне, додамо слова пана Артема Ситника, зважаючи на певні фактори, можна сказати, що бажаючих працювати у Вищому антикорупційному суді України буде небагато. Про це під час прес-конференції, власне, і заявив директор НАБУ Артем Ситник. Цитую: «Прописані вимоги, я особисто з такими людьми не знайомий, які відповідали критеріям, прописаним в законі. НАБУ, САП, прокуратурі заборонено подавати кандидатури. Може подавати свою кандидатуру, хто має певний досвід і при цьому не підпадає під люстрацію і має досвід роботи в міжнародних організаціях. Я взагалі думаю, що не так багато буде бажаючих працювати у цьому суді, тому що це буде дуже складна робота». Кінець цитати. Ситник також зазначив, що швидше за все на антикорупційний суд чинитимуть тиск. Нагадаю, що раніше, власне, пан Ситник заявляв, що без суттєвих змін законопроект про Вищий антикорупційний суд України не буде сприйнятий західними партнерами та суспільством. Пане Бориславе, дійсно, чимало критики лунало на адресу президентського, зокрема, законопроекту щодо антикорупційного суду. Їх, якщо я не помиляюся, 4. 3 депутатських і 1 президентський. От ви безпосередньо є членом парламентського комітету з питань запобігання корупції, антикорупційного того самого комітету, де зараз немає голови, які очолюють представники коаліції, які намагаються робити що завгодно, аби не повернути цей комітет під контроль опозиції. От.
Цікаве питання, тому що звісно, що законопроекти повинні будуть пройти саме через ваш антикорупційний комітет. Як це буде відбуватися? Чи обговорювали ви вже ті документи, які бачили? Розповідаю, ці законопроекти проходять через наш комітет. Дійсно, вони проходять так звану антикорупційну експертизу, яка повинна знайти, чи є корупціоногенні маркери чи індикатори, а також чи відповідають вони антикорупційному законодавству по боротьбі з корупцією. І тому так, це буде виключно, але ще не зараз. От ми побачимо, в середу повинен бути цей комітет, як він буде відбуватися. Це по-перше. По-друге, я хочу сказати, згідно питання з антикорупційного суду. Я можу сказати дуже цікаву історію, яка була зараз на цій сесії, коли ми спілкувалися з нашими європейськими колегами, які казали, ви дуже велику надію полагаєте на антикорупційний суд. А якщо він не спрацює, що ви будете робити? Чи є у вас план Б? Чи розумієте ви, що, наприклад, в тому ж самій Болгарії цей суд розглядає 3-4 справи на рік, і ці справи, там, 3 тисячі євро, 5 тисяч євро, які взяв хабар якийсь поліціянт. Що будете робити тоді? І, ви знаєте, у нас немає відповіді, тому що всі ж вважають, що антикорупційний суд – це панацея. І я розумію, що це не панацея. Більше того, я розумію, що поки він буде зроблений, потім сформований, потім, поки з'явиться практика, потрібна антикорупційна касація, апеляція. Це дуже тривалий час. Тому, чи є цей час? Ні. Потім ще одне дуже велике питання. Для мене, наприклад, найважливіше питання – хто буде суддями? Тому що якщо ми не можемо знайти порядних суддів, які будуть судити в нормальних судах, в будь-яких судах, то де ж ми візьмемо судді, які будуть судити там? Для мене дійсно це питання таке, яке визиває в мене майже сміх. Тому що де будемо обирати найкращих з найгірших? Чи як? Окрім того, ще одне питання. Наприклад, я от зараз ходжу по судах з тих чи інших питаннях, і я бачу, як судді роблять все, що завгодно, аби не приймати рішення і зняти з себе відповідальність. І ці судді будуть йти працювати в цей суд? Я теж це не вірю. Тому дуже велика кількість запитань, на які немає ще відповіді. Але цей закон дуже хочуть наші американські партнери, наші європейські партнери. Непогано. Я хочу іншого, щоб не тільки прийняти закон про антикорупційний суд, який є, а щоб ще він працював. Це різні речі. Як би нам це не хотілося казати інакше. Так, прийняти закон і працював – це різні речі. Наприклад, ми всі пам'ятаємо, як всі казали, коли будуть прийнятий закон про електронне декларування, корупція в Україні зникне миттєво. Але ми бачимо, як НАЗК зараз взагалі беззубе, не працюючи, не може працювати. Воно обробляє до 100 декларацій за весь час. І що ми можемо казати? Чи працює цей закон? Ні, він не працює. Чи прийнятий він? Так, він прийнятий. Тому казати треба і про інше. Тому що те, що нам хотілося б, може не бути виконане з тих чи інших причин. Дивіться, багато питань випливає з однієї тільки вашої відповіді. Повертаємося. От спершу, дивіться, давайте що робити? Це життя. Звичайно, до комітету. Чому досі немає голови? Коли буде голова? В антикорупційному парламентському комітеті. На останньому засіданні був скандал на цю тему. Я казав ще раз. Я пересварився майже з половиною комітету, коли казав їм. Розумієте? За часів злочинної влади, коли царював Янукович, цей комітет очолив представник опозиції. Пан Чумак. Зараз в опозиції я, і пан Чумак, Єгор Соболєв, Володя Поросюк, пан Дерев'янко, Ігор Луценко, Олег Осуховський. Зараз велика кількість людей, Дмитро Добродомов, які є вже в опозиції. І люди, які сформували такий імідж, яким можна довіряти. Я не розумію, чому досі ніхто з коаліції не пропонує, щоб обрали голову. Хоча розумію, тому що коли ти контролюєш комітет, який повинен
боротися з корупцією, який повинен виявляти корупційні маркери, корупціогенні індикатори в законопроєктах, щоб ці схеми, корупційні схеми не стали законами, то ти будеш намагатися як можна довше відтягувати можливість призначення голови. Бо голова дійсно має вплив на комітет. Саме тому ми зараз бачимо, що ці бджоли проти меду боротися не будуть. Вони будуть і далі відтягувати можливість призначення. Скільки комітетів вже в Верховній Раді без голови? 7. І нічого, вони задоволені, вони цей процес контролюють. Наш комітет їм дійсно заважав. Вони це не скривали. Зараз комітет майже паралізований. Якщо голову комітету не призначать, комітет не буде працювати і далі. І всі це розуміють. Пане Руслане, дивіться, попереднім очільником комітету був Єгор Соболєв, представник «Самопомочі». Фактично «Самопоміч» також є опозицією. Коли вони отримали цей комітет, вони були членами теж коаліції. І саме тоді я теж казав, що це ненормально. Тому що тоді коаліція, узурпувавши владу, забрала всі комітети. Комітет по свободі слова, комітет регламентний, бюджетний комітет, комітет по боротьбі з корупцією. Це ті 4 комітети, які повинна контролювати опозиція. Для чого? Для того, щоб контролювати, що робить влада. Але сам пан Соболєв, він фактично є опозиційним політиком. То зараз чи не повинен опозиціонер чи очолити комітет? Хто це може бути з комітету? Може, ви хотіли б взяти на себе цю відповідальність? Будь-хто з нашого комітету, за кого проголосує зал. Будь-хто з нашого комітету, з опозиційних депутатів, які зараз є в нашому комітеті. Я перечислив всіх. А як ви гадаєте, от в кого найбільше шансів отримати підтримку залу? Дуже важко казати про те, тому що... Розумієте, комітет повинен працювати. Одна з головних функцій нашого комітету – проводити антикорупційну експертизу. Саме антикорупційна експертиза допомагає виявленню тих чи інших законопроєктах, моменти корупції, корупціоногенності. На останньому комітеті, який був там 2 чи 3 тижні тому, моя служба, наприклад, знайшла 3 законопроєкти, в яких є схеми. Схеми, які, якщо б ми проголосували, що вони не мають такого антикорупціоногенного маркеру, вони б зайшли до зали, і там би з них проголосували. І після того це стало б вже не схеми, а закони. Закони, які дуже важко, протидіяти їм неможливо. Тому, щоб схеми не ставали законами, працює наш комітет. Є інші питання, які теж піднімає наш комітет. Наприклад, наш комітет має право, щоб йому звітували НАБУ, САП та НАЗК. Зараз ми цього взагалі не бачимо. Тому, що я можу сказати? Будь-хто з моїх колег може очолювати цей комітет, але це може бути виключно опозиційний депутат, не представник коаліції. Ви хотіли б взяти на себе таку відповідальність? Якщо б була довіра, я би мог би взяти на себе, зміг би взяти. Але, ще раз кажу, тут теж велика проблема, тому що не тільки мої колеги за мене повинні проголосувати, зала повинна проголосувати. А вважаючи, скільким нардепам я вже наступив на нозі, це буде не так просто. То тепер питання виходить, чи не будуть намагатися, можливо, представники коаліції якось домовитися з опозиційним народним депутатом, представником комітету для того, щоб все ж таки знаходити потім якісь, можливо, компроміси? Чи не буде це предметом якихось домовленостей? Знову ж таки, ця посада. Це в будь-якому разі буде мати якісь компроміси, але можна йти в компромісах, наприклад, своїх якісь амбіцій зі своїх рішень. Але комітет повинен працювати. Це по-перше, а по-друге, він повинен залишатися комітетом по боротьбі та протидії корупції, а не корупційним комітетом. А тепер, дивіться, виходить така цікава ситуація. Ви сказали, що наразі фактично комітет паралізований. Так. Його робота паралізована, так? 4 законопроекти щодо створення Вищого антикорупційного суду, яких вимагає від нас міжнародна спільнота, наші європейські партнери. Виходить так, що у комітету немає голови, робота комітету, як ви сказали, паралізована, є 4 законопроекти, які пройдуть сесійну залу, не залишаючись на обговорення в комітеті. Таке може бути. Таке вже було. Таке вже було, вже такі порушення були. Коли наш комітет повинен розглядати той чи інший законопроект, але не розглядав його, а він вже був проголосований. Наприклад, на останньому засіданні ми, коли обговорювали антикорупційну експертизу, то називалися номера законопроектів, які це вже прийнятий законопроект. Ми вже його не обговорюємо. Все.
Кажу ще раз, саме тому це невідкладна річ, щоб прийняти на найближчих засіданнях рішення про подання представника від нашого комітету на позицію голову комітету. Повертаючись до законопроєктів щодо створення безпосередньо цього антикорупційного суду, ви сказали, що це не панацея, але все ж таки документи якісь мають бути прийняті, і я, і ви це розумієте. Який з 4 вам видається текстів найбільш виписаним і найбільш готовим? Чи такого взагалі не існує Немає зараз такого. законопроекту? Більше того, треба казати про те, який дійсно має можливість бути прийнятим. Ми ж розуміємо, я хорошо пам'ятаю, як один з тих законопроєктів, який я подав, колись мені представник коаліції сказав, цей законопроект ніколи не буде проголосований, якщо він не буде поданий представником нашої фракції. І так і сталося. Вони завалили мій законопроект, за нього було ще 179 голосів. За 2 тижні подали свій законопроект і прийняли його 200 там, з чим-то голосів. Я віддав теж свій голос, тому що розумів, що цей законопроект потрібний. Про що це каже? Треба казати про той законопроект, який дійсно може бути прийнятий. Таким законопроектом може бути закон президента, але його ж можна доопрацювати. Ми всі пам'ятаємо, як дивовижно змінився законопроект про реінтеграцію Донбаса від того, що було подано, до того, що прийняли зараз. Тому над законопроектом, який подав президент, треба буде працювати. Наприклад, в мене вже готові майже 20 правок до того законопроекту. А що його ще не розглядали. Я розумію, що його розглянуть. Я розумію, що він пройде перше читання. І після того потрібно подавати правки. Саме до того ми вже готуємося. Тобто у нас знову буде кілька сотень правок, я так розумію, до цього я думаю, більше, значно більше. Добре, тоді якщо ми говоримо про цей законопроект президентський, за яким пильно стежить так само і Європейський Союз, і МВФ, то чи піде тоді, до прикладу, коаліція на порушення процедури, от повертаючись до того питання, що можуть пропустити, знаєте, без комітету цей законопроект? От і подивимось, дуже цікаво. Те, що вони не мають на це права, я розумію. Те, що вони вже неодноразово порушували регламент, так, теж розумію. Скільки разів кнопкодавили вже в залі, ви пам'ятаєте. Скільки разів було неперсональне ж голосування, теж. Скільки разів повертали, не маючи права на це на переголосування, теж пам'ятаєте. Розумієте, порушення регламенту вже це норма, яка вже є. Тому порушить ще раз. Добре. Законопроект про антикорупційний суд, до прикладу, маємо. Що далі? Хто дійсно? Чи погоджуєтеся ви зі словами пана Артема Ситника про те, що охочих працювати у цьому суді в Україні буде чимало? Не погоджуюсь. Будуть ті, хто хочуть. Але чи будуть вони відповідати дійсно цій позиції? В мене дуже великий сумнів. Яким чином тоді має відбуватися відбір на посади суддів антикорупційного суду? Публічний конкурс. Тільки публічний конкурс. Інакше бути не може. Але хочу сказати, що тут я би хотів, щоб перевірка проходила, але відбір робили би професійні фахівці, які правники в нас є. У нас є Харківська правова спілка, у нас є інше. Тобто у нас є дуже велика кількість правників з відомими прізвищами. Вони повинні теж приймати участь. Щоб не було такого, що, знаєте, наприклад, Народний фронт подасть свою кандидатуру, Самопоміч подасть свою кандидатуру, а виграє представник БПП. Я так кажу. Потрібно, щоб у цих людей перевіряли, по-перше, доброчинність, по-друге, дійсно, чи є вони фахівцями, а по-третє, нам потрібно призначити когось, чи ми хочемо дійсно отримати суддю антикорупційного суду. Якщо останнє, то, як кажуть, жінка Цезаря повинна бути вне підозри. Чи готові народні депутати голосувати і створювати антикорупційний суд? Тому що чимало представників безпосередньо і громадських антикорупційних організацій говорять, що і у сесійній залі є клієнти того самого суду. Клієнти є, але знаєте, тут інше питання. Тут питання в тому, що дуже немала частка депутатів готові голосувати виключно в обмін на щось. Вони голосують. Це як бариги, я кажу як відверто. Це так, такий ринок. Ми голосуємо за це, ви нам віддасте те, ви проголосуєте за те. Такий обмін каже виключно про те, що в Україні не дуже зріла парламентська республіка. Але ми маємо те, до чого йшли. Ми обирали цих депутатів, вони прийшли і зараз ми їх бачимо.
Вони ж стали не самі з того, що вони народилися депутатами. Їх обрали, так? Вони ж не знайшли це депутатство на вулиці. Їх обрали. Їм же ніхто не подарував на день народження це депутатство. Їх обрали. Обирав хто? Українські виборці. Саме українські виборці приймають рішення, хтось стає депутатом чи ні. Стаю я депутатом, чи пан Бойко. Стає пан Скорик, чи пана Олена Сотник. Саме народ обирає своїх представників згідно Конституції. Тому, коли ми бачимо, що парламент не дієздатний, запитання тоді до тих, кого обирали. От, повертаючись до антикорупційного суду, я у вас запитала про відбір, хто його мав би проводити на посади цих суддів. Ви, власне, сказали про те, що в Україні є правники, які можуть... Хельсинська спілка, Харківська спілка правова. У нас є дуже відомі. Фахово підійти до цього питання. То тоді, ви сказали також про те, що антикорупційний суд не є панацеєю. Якщо, до прикладу, відбором будуть займатися дійсно фахові представники, то чи дійсно не зможе тоді антикорупційний суд завершити цю ланку антикорупційних органів і стати тією інституцією, яка зможе виносити безпосередньо так само фахові рішення у провадженнях відповідних? Згідно того досвіду, який я маю, згідно спілкування з представниками суддями ЄСПЛ, з своїми колегами, з представниками судових гілок інших країн, я не вірю в те, що антикорупційний суд вирішить це питання. Чому? Ще раз кажу, тому що я бачу, як працює антикорупційні суди в інших країнах, в тому разі в цих країнах Євросоюзу. Нам треба було не антикорупційні суди обирати, а очистити взагалі весь судовий комплекс взагалі. Я колись розповідав, що в 2011 році я спілкувався з прем'єр-міністром Естонії Андрусом Ансіпом. Я був тоді ще не депутатом, я був тоді журналістом, який спілкувався з ним. І я запитав його: пан Андрус, скажіть, будь ласка, а як вам вдалося зробити судову систему та поліцейську систему, до якої має довіру від 92-97% естонців? Я сказав, перше, що ми зробили, ми сказали до побачення всім, хто працював в радянських органах. Я говорю, а далі? А далі ми мали дуже велику проблему. Майже півроку спад кваліфікації, спад ефективності. Я говорю, а потім хлопці стали навчатися, вони отримали досвід, і зараз ми маємо ту систему, до якої має довіри майже вся Естонія. Тому треба не відмивати чорних кішок добіла, як ми зараз це намагаємось робити, а навчати, готувати і обирати нових суддів. Додамо, що оперативної інформації у Шевченківському районі столиці на вулиці Лагерній сталася стрілянина. У результаті двоє людей дістали вогнепальні поранення, один із них загинув. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції у місті Києві. Власне, зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Криченко, голова Національної поліції Києва. Пане Андрію, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, подробиці, які маєте станом на цю хвилину. Доброго дня. Так, по стрілянині в Шевченківському районі одна особа загинула на місці від вогнепального поранення. Інша була поранена, доставлена до лікарні. Ми вважаємо, що йому нічого не загрожує. Через кілька годин, буквально кілька хвилин тому, працівники карного розшуку поліції Києва затримали особу, яка стріляла. В нього вилучено пістолет, можливо, з якого було скоєне це вбивство. І з ним в теперішній час проводяться слідчі дії. А про мотиви щось відомо вам? Чи відкрито вже кримінальне провадження, пане Андрію? Так, кримінальне провадження відкрито за частиною 2 статті 115, це навмисне вбивство. Мотиви, взагалі основний мотив, який ми розглядаємо, який привів до особи, яка скоїла цей злочин, це спорні відносини між двома особами, які претендували на це приміщення, в яких є два різних рішення суду, які віддають їм цю власність. І одна особа, інша наняли, скажімо так, охоронні фірми, за попередньою інформацією, наняли охоронні фірми для закріплення свого права власності на приміщення. І от наразі відбувся цей конфлікт, в результаті якого особа загинула одна. Пане Андрію, доброго дня. Це Борислав Береза, народний депутат України. Ми знайомі. Я можу до вас звернутися з запитанням?
Звісно. Дякую вам. Я розумію, що це стрілянина, яка сталася біля метро Берестейська в гральному салоні «Фаворит». Я правий? Так, там використовується під цей салон. Я хочу звернути вашу увагу. Вам не здається, що дуже велика кількість гральних салонів вже в Києві? Майже вулиці захлеснула ця хвиля громадії. І ви побачили вже, мабуть, що кримінал навколо цих салонів так і в'ється. То, може, треба якось це очистити від вулиць Києва, очистити від цих шалманів? Ну, якщо народ не буде... Ви ж прекрасно знаєте, що ці салони, вони... Хоча і гральний бізнес заборонено, там не знаходяться такі однорукі бандити, автомати, там знаходяться під гральні лотереї, стоять комп'ютери, і поліція, коли затримує, що ми дуже часто робимо, не завжди можна притягнути до відповідальності цих осіб. Якщо будуть зміни в законодавстві, які заборонять і такі послуги, і визначать їх як гральні, а не лотерейні, поліція відреагує моментально. Тоді, мабуть, я думаю, що як мінімум пан Антон Геращенко може подати, бо як близька людина до правоохоронних органів, вона може подати такі законопроекти. Я обіцяю, я підтримую, дуже велика кількість депутатів підтримує ці зміни. Якщо він це зробить в найближчий термін, ми будемо дуже вдячні. А якщо ні, то дуже здивовані. Ну, якщо ви обсудите там з депутатами це запитання, поліція виконає закон, який буде прийнятий депутатам. Я думаю, це вам краще з депутатами колегами. Ми законодавчу ініціативу обговоримо. Пане Андрію, власне, ще також маємо інформацію, що біля Святошинського суду сталася стрілянина і що одна людина дістала поранення. Власне, про це так само повідомляє прес-служба столичної поліції. І за попередніми даними, наскільки ми знаємо, конфлікт виник на вулиці Жилянській між двома групами осіб і постраждав, власне, один учасник інциденту, оголошено план перехоплення. Яку маєте щодо цього інциденту оперативну інформацію? Поділіться, будь ласка. Так, була між двома групами, які були учасниками сторонами в процесі, який проходив по розгляду кримінальної справи в суді Святошинського району. По виході з судового засідання між ними виник конфлікт. Одна з осіб відкрила стрільбу з пістолета, є один поранений, який доставлений до лікарні. Ну, розбираємося, порушено кримінальне провадження за статтею хуліганства. Поки що, я так розумію, що план перехоплення ще в силі, ще діє, шукають, я так розумію, так? Прикмети злочинців, ми шукаємо їх. Пане Андрію, дуже дякую вам, що знайшли можливість, долучилися до нашого прямого ефіру. Андрій Крищенко, голова Нацполіції Києва, був з нами на прямому зв'язку телефоном. От підсумовуючи, власне, ось такі два інциденти, які сьогодні відбулися. Ви, власне, так само, пане Бориславе, могли поставити свої питання пане Андрію Крищенко. Прошу, звичайно, ну, хотілося б ваш коментар почути, звичайно, щодо того, що відбувається на столичних вулицях. В нас є дуже велика проблема. У нас кримінальна хвиля, яка захлинула вже Україну. Дійсно, треба повишати рівень правоохоронних органів, але окрім того, щоб щось повишати, треба ще й проводити профілактику. І ми всі розуміємо, що ці гральні салони, які заполонили наші вулиці, вони дійсно гральні салони. А то, що в них є бумажка, що вони не є такими, ну так ми можемо дати бумажку, те, що земля плоска, а не кругла. І що далі? Поки є особи, які на крові, на цьому бруді, на цих проблемах заробляють чорні гроші, і правоохоронні органи нічого не роблять цим, ну ми і далі будемо мати такі проблеми. І ще одне, дуже велике питання – це питання вогнепальної зброї, яка знаходиться, дуже велика кількість вогнепальної зброї на руках, незаконної вогнепальної зброї. Тому я вважаю, що єдиний варіант, який в нас є, це дійсна легалізація короткостволу з жорстким покаранням за незареєстровану зброю. Інакше шляху у нас немає. Що ж, пане Бориславе, будемо вже наступної сесії чекати від народних депутатів, власне, законодавчих ініціатив щодо цих питань, зокрема. Я дякую вам за розмову. Борислав Береза, позафракційний народний депутат України, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТR продовжить за мал. Ми зовсім скоро повертаємося у цю студію. Залишайтеся із нами.